Сьогодні хочу приготувати дуже пухкі та м'які вареники на кефірному тісті. Ці вареники мені нагадують щось ніби як пиріжки, тільки не обсмажені. Щось між пиріжками та варениками. Готуються вони дуже просто, а спробувавши один раз, будете готувати знову і знову. І починаю я саме з начинки. Для цього рецепту я обрала індичу печінку, у мене 650 грамів. Я її заздалегідь вимочила у холодній воді протягом всієї ночі. Відкидаю печінку на сито, щоб зайва вода стекла. Тепер беру 2 великі цибулини і нарізаю їх на чверть кільця. У сковорідку додаю 1 столову ложку топленого вершкового масла та ще приблизно 5 столових ложок олії. Викладаю цибулю і обсмажую її на середньому вогні до легкого золотавого кольору. Коли цибуля вже трішки підрум'янилася, викладаю до неї печінку. Обсмажую печінку з 2 боків до золотавого кольору. Солю та перчу за смаком. Перемішую, накриваю сковорідку кришкою і тушкую приблизно 10 хвилин. Періодично підходжу та перемішую. Готову печінку перекладаю в миску і залишаю на кілька хвилин охолонути. Далі мені знадобиться м'ясорубка з дрібною решіткою. Перекручую печінку разом із цибулею. Наостанок додаю всю юшку, яка залишилася, щоб начинка не була сухою. Начинка готова, тепер можна переходити до тіста. У миску вбиваю 1 яйце. Додаю 300 мл кефіру. Кефір холодний, стояв у мене в холодильнику. А потім я його достала і він в мене постояв якусь годинку при кімнатній температурі на столі. Перемішую кефір з яйцем. Додаю пів чайної ложечки солі та пів чайної ложечки соди. Ще раз добре перемішую і поступово додаю просіяне борошно. І ось тут дуже важливо не забити тісто борошном. Краще додати його трохи менше, а потім, коли будемо вимішувати на столі, за потреби підсипати ще. Тісто має залишитися м'яким і приємним на дотик. Якщо переборщити з борошном, готові вареники можуть вийти жорсткими. Коли тісто вже зібралося в кулю, перекладаю його на стіл і ще трохи вимішую руками. Накриваю тісто та даю йому відпочити 5-10 хвилин. Після того, як тісто відпочило, ще раз вимішую його. І воно вже зовсім інакше – м'яке, гладеньке та піддатливе. Ставлю казан з водою та решіткою на вогонь, аби вода закипіла. Тепер ділю його на невеликі шматочки, приблизно по 30 грамів, ось такі кульки. Кожен шматочок скочую в кульку і розкачую на невеличкі коржики. Далі беру начинку, приблизно 20 грамів – це 1 чайна ложечка з гіркою. Не шкодуйте начинки, тому що саме хороше співвідношення тіста і начинки робить вареник по-справжньому смачним. Добре защіпую краї тіста. І таким чином ліплю всі вареники. До речі, якщо будете багато готувати вареників, не залишайте їх відкритими на столі. Прикрийте якимось рушничком чи серветкою, аби тісто не завітрювалося. Готуються такі вареники на пару.
Пароварки в мене немає, але в мене є великий казан та решітка від пароварки. Вода закипіла і тепер змащую решітку невеликою кількістю олії. Це потрібно для того, щоб вареники після приготування легко знімалися і не прилипали до решітки. Викладаю вареники на відстані один від одного. А якщо у вас немає пароварки чи ось такої решітки, як у мене, можна скористатися великою сковорідкою, постеливши марлю або чисту тканину, наливши десь сантиметра 3 води і ось в цій водичці готувати вареники. Накриваю кришкою та готую приблизно 10 хвилин. Минуло 10 хвилин і можна відкривати кришку. Ось подивіться, як вони виросли. Саме тому я й казала не класти їх занадто близько один до одного. А тепер обережно знімаю вареники з решітки і відразу змащую їх вершковим маслом. Ці вареники виходять не такими, як звичайні вареники, тісто більш пухке, ніжне і легке. За бажанням вареники можна посипати свіжою зеленню. Такі вареники одразу подають до столу гарячими.